Мої вітання глядачам телеканалу ТИСА-1. В ефірі програма «Про головне». Як завжди, в цій студії ми обираємо найактуальніші, найцікавіші теми для обговорення. І сьогодні це тема маршрутних перевезень в місті Ужгород. Адже ось уже декілька днів ужгородці користуються громадським транспортом за новою ціною – це 4 гривні. Наскільки вона є обґрунтованою і чи слід очікувати якогось покращення в сфері надання послуг саме громадського транспорту, а можливо і підвищення, ми поспілкуємося з наступними гостями. Це Віталій Глагола, журналіст. Добрий вечір. Іштван Цап, перший заступник Ужгородського міського голови. А також Олександр Пересоляк, громадський активіст. Вітаю вас. Перше питання досить загальне. Хотілося б дізнатися все-таки, що змінилося після того, як відбувся так званий конкурс на маршрутні перевезення. От чи виконали перевізники вже якісь умови і які мають виконати найближчим часом? Певно, що до вас, пане Іштван, питання. Проблема організації громадських перевезень в місті Ужгороді не нова, вона стара, дуже комплексна. Якщо ми торкаємось питання тарифів, то економічне обґрунтування ціни в 4 гривні, воно було здійснено вже більше року тому, може трошки менше. Було підготовлено відповідний проєкт рішення Ужгородського виконкому, але з тих чи інших обставин воно не було розглянуто і декілька разів знімалося з розгляду чергового засідання виконавчого комітету. Ну, якщо можна про це трішечки пізніше зараз так саме по змінах. От що змінилося? Пройшов конкурс, деякі перевізники виграли, так? Тобто вони вже надають послуги, і до них були поставлені певні умови. От наскільки ці умови виконуються? Виходячи з того, що питання надзвичайно актуально було по тарифам, коли ми підходили до нових умов конкурсу, то ми поставили перед перевізниками чітку і однозначну вимогу щодо покращення якості перевезень. В першу чергу це стосувалося по можливості радикальної зміни транспортних засобів, які мали на меті підвищення пасажиромісткості автобусів. У нас на основних маршрутах сьогодні курсують, працюють автобуси пасажиромісткістю понад 22 посадочних місць. В той час, як в минулому у нас практично 95% автобусів – це було 16 місць. У нас на 8-му, на 14-му курсують 29-32-місні автобуси. Два. Якщо хтось трошки глибше занурювався в цю проблему і порівняє умови конкурсу 2010 року, 2015 року, то вони кардинально, радикально різняться. Практично весь процес проведення конкурсу і наступного функціонування громадського транспорту в минулому здійснювався в ручному управлінні. Жодних взаємних зобов'язань, прав, обов'язків, умовами договору не було передбачено, не було графіку руху, не було режиму руху, пасажиромісткість не була прописана і так далі, і так далі. Якщо ми подивимось на конкурс, який був проведений у 2016 році, ці всі умови дуже чітко, однозначно прописані щодо відповідальності перевізників і міської влади в тому числі. Це дуже правильно, що вони приписані, аби ще вони виконувалися. От, Олександр Пересоляк, на вашу думку, наскільки виконують зараз перевізники ті умови, які до них були поставлені під час конкурсу? Наразі виконання йде не в повній мірі, тому що фактично контрольного механізму немає цих дотримання, наприклад, графіку руху. Він повинен з'явитися тільки в найближчий час, тому орган, який мав би виконувати контроль, це КПСПП, отримував 230 гривень не зрозуміло за що і свої функції не виконував. Натомість зараз підписані, мені відомо, договори із фірмою, яка на 50 гривень менше отримує за ту ж саму функцію і повністю комп'ютеризовані. І ще зобов'язалася зробити певні інвестиції в місто. Тому вже із найближчого часу мешканці
зможуть звернутися в міську раду з відповідним зверненням, якщо порушено графік руху. І це дійсно не потребує доведення, тому що воно буде зберігатися в комп'ютері. До цього часу цього не було, і мешканець говорить, що порушено, а водій каже, що не порушено. І від сьогоднішнього дня, і особисто я пролобіював цей пункт в умовах договору, що значить, два рази порушення умов договору є підставою для розірвання договору із перевізником. І тут уже тільки політична воля міської ради і наполегливість громадськості, яка повинна стимулювати перевізників рухатися по відповідним графікам руху, як це передбачено. А коли може бути введена така система електронна? І чи взагалі планується її вводити? Значить, після конкурсу ми прописали всі паспорти всіх маршрутів. Ми запросили представника компанії, яка виграла відповідний конкурс. В понеділок нами завершено процес підписання відповідних угод між перевізником і компанією, яка буде експлуатувати GPS-контроль. Значить, по нашим прогнозам, оскільки це вимагає певних технічних речей, гармонізації всіх GPS-трекерів, встановлення програмного забезпечення і так далі, і так далі. Ну, в межах 2, максимум 3 тижнів ми отримаємо цілком комп'ютеризовану систему, за якою ми будемо спостерігати за кожним окремим транспортним засобом. Відповідне програмне забезпечення можна буде собі скачати на будь-який гаджет. І відповідно, ужгородець буде мати змогу проконтролювати, що автобус на певній зупинці, коли він там прибуде, відбув, не відбув, дотримався, не дотримався графіку. То це десь протягом місяця це має відбутися? Максимум місяць. Так. Ну, чекаємо в кінці квітня обов'язково. Віталій, от як, ну, можна сказати, окрім того, що ти журналіст і пересічний мешканець міста Ужгород, ти спілкуєшся з іншими мешканцями, які ти відгуки чув або сам, можливо, зробив висновки от з моменту проведення конкурсу до зараз, взагалі, в якому стані транспорт? Щось покращилось чи погіршилось? Михайло, ще справа в тому, що цей момент із GPS-трекерами був прописаний в договорі з перевізниками, і це було як умова підняття ціни, коли піднімали до 3 гривень. З 2,30 до 3 гривень це вже тоді мали виконати перевізники. Зараз ця умова просто на наступне підвищення ціни чомусь переноситься. І минулого разу ніхто не проконтролював. Там частково встановили ці GPS-трекери, але так як воно мало нормально функціонувати, уже з попереднього підвищення, ми про це говоримо вже не перший рік. До чого тут останнє підвищення, я не розумію, і останні умови, що от зараз підвищили ціну, і протягом місяця це все має бути встановлено. Це вже мало працювати кілька років в Ужгороді. Маршрутки не дотримуються графіку взагалі. Не те, що приблизно, а взагалі просто не дотримуються графіку. Крім того, на цьому виконкомі останньому було прийнято рішення про те, що компенсувати, наприклад, якщо минулого року трошки більше 3 мільйонів компенсація була перевізникам за те, що вони перевозять пільговиків, то зараз додали ще 10 мільйонів, тобто не вдвічі, не втричі збільшили, а з 3 до 13 мільйонів збільшили компенсацію. Ну, єдине, це кажуть, ми домовились про те, що будуть перевозити і школярів. Порахувати просто елементарно на останні 6 місяців, які залишилися навчальних. Тобто влітку 3 місяці діти не ходять в школу, всього залишилось 9, тобто 6 місяців. На півроку 10 мільйонів. Це такий гарантований заробіток перевізників. Це просто за гроші міського бюджету перевізники з владою домовились, що вони отримують гарантовано продаж квитків. Це при тому, що більшість школярів живуть поблизу шкіл, вони не користуються громадським транспортом, а ті, що користуються, то це не та кількість на цю суму. Це перше. Крім того, урядом було виділено 18 лютого 1,9 мільярда гривень із бюджету по субвенціям на те, щоб компенсувати по Україні місцевим радам. Компенсація – це також компенсація за те, що вони перевозять пільговиків. Тобто Ужгород, крім того, що виділив 13 мільйонів, ще й отримає із державного бюджету гроші на покриття цієї компенсації пільговиків. Тобто гроші попадуть в область, з області будуть рівномірним чином розподілені по всім містам. Тобто, якщо минулого року отримували 3,5, то зараз, можливо, і 20 отримають. Це при тому, що
витрати їхні настільки не виросли. Я пропоную по порядку, тому що декілька тез прозвучало важливих дуже. Давайте почнемо з підняття все-таки тарифу. От що спричинило і чому цього разу? Ну от я пам'ятаю раніше якось, навіть якщо перевізники хотіли підняти там на 50 копійок, там на 25 копійок, дуже багато баталій точилося, і навіть підняття воно відбувалося дуже важко, скажімо так, цей процес був. Зараз ціла гривня відразу і дуже швидко, дуже просто це відбулося. Чому так? Будь ласка, а дуже важко де відбувається підняття? Де відбувається дуже важко? У Львові? Чи може в Мукачеві дуже важко відбувається підняття? Мукачево, слава Богу, рік уже їздить по 4 гривні. Так? Економічне обґрунтування тарифу в 4 гривні відбулося рік тому. Воно пройшло всі процедури регуляторного акту. Хто рахував? Хто рахував? Є відповідний у нас відділ тарифів управління економіки, вони рахували. Якщо хтось вважає, що це економічно необґрунтоване в сьогоднішніх умовах, нехай поскаржить його до суду і поставить його під сумнів. Чому ж це не відбувається ні у Львові, ні у Мукачеві? Чогось Ужгорода така прискіплива увага. Тобто економічне обґрунтування тарифу в 4 гривні, на мій погляд, не викликає жодних сумнівів. Щодо 13 мільйонів. Держава декларує пільги. В кінці року змінами до бюджету компенсацію витрат за пільгове перевезення вони переклали на місцевий бюджет. Ці 3 мільйони, які згадує пан Віталій, в минулому році, вони частково пішли на компенсацію боргів за 2014 рік і частково за 2015 рік. Ці цифри покривали максимум 10-12% від існуючих потреб. І ці борги, вони накопичуються кумулятивно. Тому вже ену кількість років перевізники системно пільговиків возять собі в збиток. Я зрозумів. Якщо можна, тему 13,5 мільйонів ми трішечки зачекаємо, тому що ще по економічному обґрунтуванню хотілося почути от саме вашу думку, Олександр, тому що знаю, що ви так само займаєтесь цим питанням і певно, що у вас є якась ваша цифра. Насправді, ніхто не може чітко сказати, скільки пасажирів возить той чи інший маршрут. Єдиний варіант надати чітку картину – це електронний облік пасажирів. В цих умовах конкурсу передбачено, що з вересня місяця буде прийнято окреме рішення щодо введення електронного обліку. До цього ми не можемо сказати, це цифра 3,50 чи це 4 гривні, тому що інформація збирається в відділі транспорту, там узагальнюється. Перевізники мають можливість на це впливати. Я не можу стверджувати, що вони на це впливають або не впливають, але це людський фактор. Там, де є людський фактор, там завжди можуть бути певні впливи. Тому єдиний варіант чіткої інформації – це електронний облік пасажиропотоку, який дасть ще пасажирам, перше, можливість бути застрахованими, друге, дасть чітке розуміння, скільки той чи іншим автобус і маршрут має отримати коштів за пільговиків. А в тому числі, скільки пасажирів пройшло, яка собівартість конкретного маршруту і тарифу на дане перевезення. Тому надзвичайно важко сказати, але з приводу процедури я би хотів сказати, що все-таки вона була порушена. Тому що є, віддаючись від питання обґрунтованості, є процедура, важливе питання, тому що є певний регламент виконавчого комітету і є закон про доступ до публічної інформації, який передбачає оприлюднення всіх актів, а це нормативно-правовий акт і плюс ще регуляторний. І тому однозначно, що цей нормативний проект мав бути оприлюднений згідно закону про доступ до публічної інформації, а внесення з голосу викликало негатив з боку громадськості і мешканців. Прошу, Віталій. Справа тут так хитренько зробила міська рада, тому що проект висів на сайті міської ради ще із весни минулого року. Вони просто так без попередження його зранечку на виконкомі там внесли, проголосували і все. Неочікувано ні для кого. Також так само запропонували, наприклад, на сесії оці виділити додаткову компенсацію школярам. Крім того, якось чітко не регламентовано, як водій визначатиме, хто є там школярем, хто ні. Тобто зараз це вже діє із вівторка цього тижня. Як визначають? На вік?
Є випадки, коли 11-класникам відмовляють і грубіянять водії маршрутки. Так треба було спочатку підготувати учнівські квитки для учнів, видати їм, хто хоче учнівські квитки, без учнівських провести з водіям інструктаж, показати, як вони виглядають, і після того виділити гроші, за чиї гроші це буде робитися. Тобто школа кожна має сама це робити. Хто ці буде бланки, чи є єдиний зразок на ці бланки, як воно виглядає. Тобто це дуже поспіхом прийняте рішення, і воно не обдумане, мінімально не обдумане. Тобто зараз, як кажуть, водії маршруток визначають, хто ж школяр, хто ні, просто на око. Так не має бути. Пане Іштон, прошу ваш коментар з цього приводу. Пан Віталій, мені здається, сам собі суперечить, коли говорить, що з минулої весни регуляторний акт, проєкт рішення висить на сайті, і потім ми несподівано його приймаємо. Та він рік там висить. Ну, не винесено було на засідання виконкому саме в цей день, в плані не було. З голоса мер вніс. Секундочку. Значить, всі процедури щодо підготовки проєкту рішення, проходження процедури його як регуляторного акту дотримані. Цей проєкт рішення неодноразово вносився на розгляд виконкому і не був розглянутий. По ньому не було прийнято ані позитивного, ані негативного рішення. Чи був він в порядку денному на той день? Міський голова наділений повноваженнями, які гарантовані йому законом про місцеве самоврядування, вносити пропозиції щодо питань порядку денного. Тому що воно так, але що це змінило? Я ж вас слухав. Насправді, що змінило би? Ну, от якщо внесли би попередньо, так, в порядок денний, ну, це змінило би щось, на вашу думку? Мені здається, що все одно я б вже хотів відреагувати на ті тези щодо учнів, учнівських квитків, і так далі. Вся та процедура, яку згадав пан Віталій, вона зараз виконується. Ми ж можемо визначити умови перевезення школярів. Що є підставою? Учнівський квиток. Ми провели відповідну роботу з директорами шкіл, і від батьків вимагається тільки фотокартка для учнівського квитка. Вартість учнівського квитка коливатиметься щось на около 3 гривень. Це вартість одноразового проїзду в маршрутці. Але поки цей процес триває, він об'єктивний, школярі вже мають змогу їздити безкоштовно в маршрутках. Я не виключаю поодинокі випадки, коли там учень 11 класу, його там ідентифікують як студента першого курсу. Але це не системні речі. Абсолютна більшість школярів сьогодні, не потім, коли ми пройдемо цю процедуру, вже має можливість безкоштовно їздити. Чи є якісь вікові обмеження для школярів? Закон України про освіту чітко передбачає, що хто є школярем? Той, хто навчається. І там є одна маленька фраза. Як правило, з 6 років. Верхнього потолка немає. Маєш учнівський квиток. Навіть 11 клас. Тобто ти користуєшся пільговим проїздом. До речі, питання от мене зацікавило. Я подивився рішення, так, прочитав його, і от на що звернув увагу, що в переліку на тих, хто має право на безкоштовний проїзд, якраз от школярів немає чомусь в порядку компенсації. Тобто тут є пенсіонери, тут є інваліди, ветерани і так далі, а от школярів тут немає. Тому що цей порядок розроблявся до прийняття рішення щодо тарифу на 4 гривні. І теза про звільнення школярів від сплати, так, вона виникла за пропозиції міського голови безпосередньо на засідання виконавчого комітету. Вона там виникла і перевізниками була підтримана. Тому що це питання не було актуальним на момент розробки положення по компенсації. Оскільки у нас з'явився ще один акт, який визначає ще одну категорію пільговиків, очевидно, зараз ведеться робота по узгодженню цих двох документів. Прошу спочатку, Олександр. По суті, пан Іштон сказав, що теза усна і ніякої гарантії вона поки що не підкріплена. В документах рішення міського виконкому чітко прописує.
Ну, однак компенсації за неї виконується сьогодні. Компенсації за неї не передбачено. Але разом з тим я би хотів просто повернутися до питання, що таке пільги. Пільги – це певна підтримка людям, які потребують у зв'язку з своїм майновим станом або своїм фізичним станом, потребують підтримки з боку міської влади або держави. І якщо ми беремо в цілому таку категорію, як пенсіонери, в цілому, так, тому що є ж пенсіонери, які дійсно потребують, є пенсіонери, які мають пенсії правоохоронців у розмірі там десятки тисяч гривень. Так само є діти людей, які потребують підтримки. Так само є і школярі. Є школярі, які такої підтримки не потребують. І коли ми всі узагальнюємо в одне, як кажуть, таке корито, перемішуємо, виходить, що сама ідея пільг, вона нівелюється. І виходить, що держава здійснює підтримку людей, які цього не потребують. А люди, які потребують, вони не отримують цієї підтримки. Окрім того, якщо ми говоримо про певну пільги, ми і будь-який пасажир за ці пільги повинен платити. Чим більше категорій пільг, відповідно, тим більше буде вартість перевезення на маршрутному транспорті. Це буде покривати або людина, яка проїжджає, або платних податків з власного кармана. Тому, збільшуючи цю категорію, як передбачено ще законом, на мій погляд, потрібно було би передбачити адресність підтримки, враховувати майновий стан даних категорій, в тому числі і категорії, які передбачені рішенням про компенсацію. Тут передбачено 15 категорій, при тому я хочу сказати, що одна із категорій передбачена ще постановою Кабінету Міністрів, яка прийнята до Конституції України, і взагалі її дія формальна. Тому, на мій погляд, влада повинна була би підійти до цього адресно і підтримувати людей, які дійсно потребують. Михайло, так, прошу. Хотів би звернути просто увагу, що якщо оцю суму, яку підвищили в пільгах порівняно з минулим роком, зараз включивши туди школярів, і вона зросла з 3 на 13 мільйонів, то це, якщо уявити, що до кінця року кожен, повторюсь, кожен ужгородський школяр користуватиметься громадським транспортом кожний робочий день, то на день він має більше, ніж 5 переїздів. За цю суму яка компенсація? Тобто ми уявляємо… Це школярі, але є ще ж пенсіонери. Так, але компенсація була минулого року на пенсіонерів. Зараз додали стільки школярі, і сума виросла в стільки разів. Тобто кожен школяр – це більше, ніж 5 разів може проїхатися в день, в навчальний день, понад 5 разів. Це якщо кожен буде користуватися кожен день громадським транспортом. Трошки некоректна арифметика, оскільки в Ужгороді кількість осіб, які мають право користуватися пільгами на громадському транспорті, становить близько 25 тисяч. Школярів ми маємо 14 тисяч 600. Тобто сума або загальний обсяг осіб, які мають право на пільгове перевезення, сьогодні становить 40 тисяч осіб. Якщо ми зважимо на загальну кількість населення, відмінусуємо звідти дітей дошкільного віку, а всі інші, вони ж користуються в інший спосіб громадським транспортом, відмінусуємо тих, хто користується особистим транспортом, то цих людей лишиться у нас, ну, в першому наближенні 80-90 тисяч. З них половина має право на пільговий проїзд. Шановні, в мікроавтобусі буде їхати 25 чоловік, і з них половина пільговиків. Ну, насправді порахувати це можна буде дійсно надзвичайно тільки тоді, складно, коли будуть однозначно квитки, однозначно, і тоді можна буде квитки, дійсно речі, мати… Квитки, не видають в громадському точно транспорті. Точно цифру, так. Це коли це буде реагую. Ми сьогодні, до речі, це питання обговорювали щодо квитків на сьогоднішній прес-конференції. Були представлені взірці квитків всіх водіїв громадських транспортів, зобов'язано на вимогу, без вимоги видавати квитки встановленого звірця вартістю 4 гривні. А з якого періоду це буде? От, будь ласка, якщо вимагаєте і вам не дадуть квиток, це порушення, звертайтесь до нас. Не вимагають, вони мають давати все рівно, не дивлячись на те, чи ви вимагаєте, ще, чи ні. Я ще раз казав, він зобов'язаний дати, але якщо він не дав і ви йому звернули на це увагу, це порушення. Будь ласка, дзвоніть, телефонуйте. А яке, ну, яку відповідальність понесе водій за це, що от він чітко не запропонував? Чітко прописані відповідальність перевізників за порушення умов договору. Умови конкурсу, мабуть, вперше в Ужгороді
були відкрито обговорені, підготовлені з представниками громадськості. Ми з того не робили абсолютно ніякого секрету. Ми на цей процес намагалися не впливати, ми його не приховали. Всі побажання були враховані. Уже не один раз я згадував, що громадський активіст Віталій Грегор так само був включений в конкурсний комітет. Всі бажаючі мають повний, безперешкодний доступ до всіх матеріалів. Відтак, за два порушення встановлених, підтверджених умов договору, перевізник знімається з маршруту. Дуже жорстка відповідальність. І з цим зараз ніхто жартувати не буде. Хотів сказати, що дійсно правильно видавати квитки всіми перевізниками. Однак питання, для чого це робити? Людина має бути застрахована, тому що вона має квиток. Другий момент – це облік пасажирів. Але облік має кудись лягати. Однак в цьому рішенні, яке передбачає компенсацію, не передбачено, що облік здійснює квитків, а передбачено, що перевізник до 25-го числа щомісячно подає довідку, в якій зазначає обсяги перевезень. Ну, на мій погляд, це таке трошки така профанація. Чому? Тому що довідку можна написати і 100 пасажирів, можна і не їздити, і написати 1000 пасажирів, пільговиків. Тому це рішення має бути підв'язано, принаймні, під певну облік квитків. І в такому випадку ми будемо мати гарантію, що ті, що возять людей і певну категорію пасажирів, ті отримують компенсацію, а не ті, хто мають певні привілеї чи домовленості з міською радою. Якщо говорити про цю цифру в 4 гривні, аби вже завершити саме це питання, цікаво, чи ви спілкуєтесь певно з перевізниками, чи планують вони і чи можливо вже натякають на те, що варто підвищити ще більше ціну? Чи можуть ужгородці очікувати на підвищення тарифів ще в цьому році? Це питання не актуальне. В жодному разі. Будемо сподіватися на це. Тим не менше, ми вийшли на вулиці міста Ужгород для того, аби поспілкуватися з нашими мешканцями і почути їхню думку стосовно того, на їхню думку, чи щось змінилося за останні декілька тижнів, місяців в маршрутних перевезеннях. Давайте послухаємо, що вони на це відповіли. Тоді, коли було 3 гривні, то мені мама сказала, що в мене один маршрутчик взяв 2 гривні, і я почала 2 гривні платити. Ну, а зараз я просто заходжу, і мені ніхто нічого не каже. Коли було 3 гривні, то я платив, а коли підняли ціни до 4, я просто заходжу і сідаю. Ще ліпше стало, я заходжу, кажу, у вас пенсіонери скільки платять, він каже, нічого, а перед тим була гривня. Не змінилось. Ні, нічого на самом деле не змінилось. Ну, для мене лично, суб'єктивно. Ні. Не знаю. Одна гривня то не так суттєво. Не пользуюсь городським транспортом. Те, що сам комфорт іменно в тій маршрутці, воно може оправдати, але водії, які бувають в тих маршрутках, їх це не оправдує, як вони ставляться до нас. Я раз в місяць їжу, поки що по пенсіонному. Нічого не змінилось. Розваліна як були, так і залишились. Ми ходимо пішком. Ми хочемо довго жити. Я не використовую громадський транспорт. Вже безплатно їжджу, я не можу тому судити дуже. За Ужгород і його транспорт я дуже високої думки. Долар так росте у нас, і ситуація в країні, на всі сфери послуги. Тому я підтримую цих людей, я розумію їх також, що мусить бути в них підняття. Да, ми почали ходити пішком. Ну, послуги точно не змінились. Які були, такі є. Такі самі забиті автобуси. Поки що не бачу ніяких змін. Змінився вміст нашого кошелька. Ви знаєте, як не дивно, але мені здається, що досить лояльно віднеслись більшість ужгородців до підняття тарифів. Навіть прозвучало те, що це нормально, тому що долар росте. Хоча особисто я очікував, що будуть більш негативні відповіді на це питання. Стосовно все-таки цієї суми 13,5 мільйонів, зараз хотів би про це поговорити. Яким чином міська влада вийшла саме на неї? Як ви розраховували, що там не 10 мільйонів, не 20, а 13,5? Звідки вона? Кожного року міська рада подавала відповідні цифри, показники для обґрунтування компенсації за перевезення пільгових категорій. Тобто це не є новиною, це не є секретом, ці цифри напрацьовані. Це було основою для обґрунтування суми в 13,5 мільйонів. Але це поки рішення, да? Ми його поки не виконуємо.
Зараз управлінням соціального захисту проводиться актуалізація обстеження пасажиропотоків щодо використання особами, які користуються пільгами. До речі, хочу сказати, оскільки нормативно не прописано визначення пасажиропотоків, і в тому числі пільгових категорій, це можна робити тільки особисто. От хтось сідає і починає рахувати. Да? Ми в минулому році спільно з активістами, студентами провели обстеження пасажиропотоків, виходячи з тих можливостей, які у нас наявні, і того інструментарію. Тому, попри те, що завжди лунає багато критики, а звідки ви взяли ті цифри, а звідки ви взяли ці цифри, коли ми кажемо, люди добрі, хто хоче, давайте, ранком сіли в мікроавтобус, сидимо і рахуємо, бажаючи щось не дуже є, визначити реальний пасажиропотік. Тим не менше, зараз актуалізуються ці дані, коли ми отримуємо ці дані, будемо виходити на рівень компенсації перевізників з того ресурсу, який ми зарезервували в бюджеті міської ради. Але звідти ще жодної копійки не було виплачено. Пане Олександр, на вашу думку, звідки ця цифра взялася і чи вона є відповідною потребам? Відверто кажучи, єдиний критерій – це електронний облік пасажирів. Тому зараз це таке, як літом одна кількість пасажирів їздить пільгових, там весною інша кількість пасажирів пільгових. Тому надзвичайно важко ці речі. Вони обраховуються математичним шляхом, і тому судити, що ця цифра дійсно відповідає реальній потребі, не приходиться. Окрім того, на мою думку, що потрібна адресність цих коштів, і це дозволить зекономити кошти бюджету і направити їх тим людям, які дійсно потребують компенсації в зв'язку з своїм матеріальним становищем. Дане рішення, яке було прийнято, не передбачає адресної підтримки. А в загальному, так як раніше під час ще коли Радянського Союзу, всім, як кажуть, всім допомагаємо всім. Прошу. Чому не передбачає адресної? Тому що це така моя думка, моє спостереження. Щоб зрозуміти, родина нашого міського голови, вона володіє бізнесом в місті Ужгород, саме пов'язаним з пасажирськими перевезеннями. І тут наш очільник міста – це є зацікавлена сторона. І на виконкомі при піднятті ціни він не голосував. Ніби каже, так, я зацікавлена сторона, я не буду голосувати за це підняття. Але треба розуміти, що виконком – це і його заступники, які є його підлеглими, і ті люди, яких він подавав. Тобто там жодної людини немає. Це, от виконком це обрав собі мер. І це фактично можна сказати його підлеглі. Тобто, то, що він один не голосував за підняття ціни, це не є, і там і також компенсацію цю за школярів, це не є показником того, що тут немає якоїсь такої корупційної складової. І є юристи, співають, юристи підготують, ті, які соціально активні в Ужгороді, підготують запити і в прокуратуру, аби перевірити, чи законно було це піднято. Тобто це колективне рішення виконавчого комітету, але жодної людини, яку туди не запропонував мер, немає. Тобто всі з подання міського голови Ужгорода. Ви знаєте, в мене інше питання. От... Я перепрошую, я відреагую на такий цікавий хід думок. Пан Віталій стверджує, що у нас немає адресної допомоги в сфері транспортних... Ні, це не я стверджую. Секундочку. Я вас цитую. Тому що у нас мер ніби якимось чином причетний до транспортних перевезень. А скажіть мені, будь ласка, а в Мукачеві чи у Львові є адресна допомога? Чи ми говоримо про Ужгород тут? Ні, так це загальна українська картина. Ужгород не є винятком в цій системі. Причому тут міський голова, я не розумію. Вирішили школярів надати працювати. Я вас не перебивав, пане Віталій. От у нас немає адресної, тому ніби міський голова має до того якесь відношення. Цікавий хід думок. Два. Виконком. Виконком формується так, як прописано в законі про місцеве самоврядування. Не більше і не менше. Більше того, жодного заступника в виконкомі немає, пане Віталій. Жодного заступника там немає. На відміну, наприклад, від Львова, там, де із 5 членів виконкому, 4 – це
керівник виконавчого апарату, секретар ради і два заступника, і начальник міліції. І все хорошо, все в ажурі. У нас такого немає. Мер пропонує, рада, обрана ужгородцями, голосує. Так, як передбачено законом про місцеве самоврядування. Єдине, не треба шукати кішку в чорній кімнаті. При голосуванні виконкому не обговорювалися кандидатури. Тобто одним пакетом всі, яких подав міський голова, були проголосовані. А в чому, не менше, в чому тут проблема, я не розумію. Ну, тобто мер під себе зробив виконком і обговорював. Це ваша думка і не більше того. Ну, Віталь, не було ж обговорення. В тому просто, що виконком такий, ну, за вашою логікою, яким його зробив мер, але мера обрали ужгородці. Тобто, ну, як би тут не було, це, ну, зрештою, за одним голосом. Мер не робить виконком, мер пропонує. Ну, я кажу за логікою Віталія. А обирає рада. В мене інше питання. От дивіться, все-таки держава має компенсувати оцей от пільговий проїзд. Чому міська влада вирішила взяти це фінансове ярмо, якщо так можна сказати, на свої плечі? Пояснюю. Мало того, що вирішила. І чи у Львові, і в Києві так роблять? Повірте мені, не від великого захвату ми беремося компенсувати пільговий проїзд. Більше того, не від великого захвату ми беремося фінансувати професійно-технічне училище. Якщо ми не беремося цього фінансувати, то давайте подивимось знову ж таки на 33 кілометри поряд і подивимось, що там відбувається. Ми можемо відмовитися від цього, але це має наслідки. І нас тоді будуть критикувати за те, що ми це не компенсуємо. Сьогодні виникає ситуація, коли повноваження, які з бухти-барахти нам центральні органи влади скинули під новорічну ялинку, ми сказали, так, ми віднайдемо механізм, віднайдемо гроші, ми це робимо, а зараз нас критикують за те, що ми це робимо. Якби ми цього не робили, нас ще більше би критикували, що ми це не робимо. Бачимо приклад Мукачева, яке відмовилося фінансувати ПТУ. Там вже пішли судові позови, ну, і страйки, лобова між обласною і владою і органами місцевого, і так далі, і так далі. Вони спробували цього не робити. Прошу. Скинули на плечі тільки певні категорії пільговиків. Тобто, а тут у нас за власною ініціативою міська рада додала ще одну категорію. Школярі, так. Тобто це не обов'язкова умова була. От, до речі, тут, у Львові школярі, тут трошки школярі, умовою безкоштовного проїзду школярів було підняття тарифу до 4 гривень. От школярі пов'язані з 4 гривнями. Так їм заплатили перевізникам за перевезення школярів. Вони ж не безкоштовно возять. Їм перевізникам підняли на 4 гривні, вони не безкоштовно за возять. Ті пільгові категорії, які не прописані. Не прописані в тому положенні. Ми ще вже з вами пройшли. Це 13 мільйонів, які влада переклала на наші плечі. Підняття тарифу пов'язано з безкоштовним проїздом школярів. Ну, але влада все-таки має компенсувати ці кошти. Це наш обов'язок. Ні, я маю на увазі, ну, держава. Тобто... Держава декларує, так. Гарантує пільги, так. А не забезпечує фінансово. Ну, виділили 1,9 мільярда з уряду. Повірте мені, якщо ці гроші надійдуть в міський бюджет, якраз на ту суму ми зменшимо суму компенсації з величезною радістю. Тобто ви не очікуєте, що держава компенсує саме 13,5 мільйонів? Ми з великою радістю сподіваємось, що нам держава компенсує пільгові перевезення. З величезною радістю. Але в нас дуже великі сумніви з цього приводу. Ми зараз підготуємо проєкт рішення про доповнення. Я сподіваюся, міська рада його так само яро підтримає, як підтримали 13,5 мільйонів, щоб ці кошти пішли по адресу, а не в мутній воді, і можна було їх використати і потім не відзвітувати, тому що перевізники зараз собі довідку написали певну кількість, і вони повинні вже мають право згідно цього рішення на компенсацію із міського бюджету. І ще одне питання, от кошти виділені, чи дійшли вони вже до перевізника? Ну, я вже згадував, що ми віднайшли резерв в міському бюджеті. Ми прийняли рішення, ці кошти зарезервували, але жодної копійки з цих 13 не було направлено. Зараз триває процес актуалізації щодо тих пільгових категорій, які мають право на безкоштовний проїзд. Жодної копійки ще їм не пішло. Я зрозумів. Що ж, на завершення хочеться почути ваші думки з приводу того, що чекає громадський транспорт Ужгорода найближчим часом, і чи виконують перевізники ті умови, які були ними, ну, до них були поставлені під час конкурсу. Олександр, прошу. На мою думку, тільки від громадськості залежить, яка якість буде транспорту і чи будуть перевізники виконувати їх. Тому що тільки як
кому іншому, як не пасажирам, знати, порушують перевізники чи не порушують. А умови конкурсу хочу проінформувати місяць жорсткі правила розірвання договору при системному порушенні 2 і більше разів із перевізником. Тому потрібно це фіксувати, потрібно фіксувати наявність кількості маршрутів на рейсі, тому що у нас є кількість автобусів, які має бути, значить, і у нас в найближчий час, ну, я сподіваюся, перевізники виконають підписані договори, і GPS будуть показувати, чи дійсно ця кількість відповідає насправді тому, скільки вони мають, скільки вони заявили по конкурсу. Дякую, пане Іштван. Ваші прогнози? Прогнози чіткі і однозначні. Ми зробили декілька рішучих кроків щодо наведення порядку в цій сфері. Не без допомоги, а за участю громадських активістів, за що їм велике спасибі. Вони не можуть сказати, що їхні позиції, думки, пропозиції ігноруються. Ми залучаємо їх на кожній стадії розробки тих чи інших рішень. І я вважаю, це вже великий крок. І ті договори, які сьогодні є між владою і перевізниками, там, де зобов'язання чітко прописані, і порушення зобов'язань тягне за собою дуже жорсткі санкції. Це наша спільна перемога. Я не применшую тут абсолютно участі наших активістів, представників громадськості. І я вважаю, що це якраз вказує на те, що ми відкриті і ми готові до будь-яких дискусій. З дня на день цю проблему не вирішити абсолютно. Я тільки в якості маленької тези. Всі кажуть, 4 гривні багато, от в Європі їздять такі автобуси, сякі автобуси. Ми порахували, що навіть врахування рівня заробітної плати при сьогоднішніх цінах на пальне, адекватний тариф, наприклад, тому, що є в Будапешті, це становить десь близько 18 гривень. Будь ласка, якщо ужгородці готові платити 18 гривень, я переконую, з'являться і мерседеси на наших вулицях. Але це українське ноу-хау, коли апріорі збитковий бізнес, а громадські перевезення – це збитковий бізнес. В цьому цивілізованому світі їм займаються муніципалітети, і там йдуть шалені бюджетні дотації, тарифи там захмарні для нас. Це ми виштовхнули в сферу приватного бізнесу. Жоден бізнес собі в збиток не буде працювати. Погодьтеся. І тому влада тут стає заручником, якимось чином забезпечити прийнятність цього тарифу, а при цьому забезпечити дохідність цього бізнесу, а інших варіантів немає. І ми намагаємося тут балансувати. Ще раз наголошую на тому, що всі рішення, які ми приймаємо, приймаємо відкрито, обґрунтовано і з залученням громадськості. Дякую. Віталій Левола, чи буде громадський транспорт Ужгорода до кінця року таким, аби ви пересіли з автомобіля на маршрутки? Ну, тут питання комфорту і логістики громадського транспорту – це вже зовсім інша стадія. Тобто, якщо маршрутки будуть їздити там кожні 3 хвилини, я з задоволенням пересяду. Це перше. Друге, якщо така ремарка, якщо б маршрутковий бізнес був збитковим, ним би ніхто в Ужгороді не займався. Це друге. Третє, будемо дивитися і контролювати, як будуть дотримані перевізниками оті умови, тому що, на жаль, довелося переконатися вже не раз, що ті умови, які закладаються, там і домовленості, які закладаються з перевізниками при піднятті ціни, вони банально не виконуються. Тобто, і просто маршрутники так само, ну, трошки розумію, істинно шантажують владу тим, що, наприклад, от якщо ми не виконуємо умови, якщо ви хочете нас за це покарати, ми просто не вийдемо на маршрут і буде транспортний колапс в місті. Тобто цим моментом дуже часто перевізники користуються, і міській владі варто придумати механізм, як не дати їм собою маніпулювати. Це дуже важливо. Якщо їм це вдасться, то я думаю, що ми побачимо суттєве покращення сервісу. Що ж, дякую вам. Будемо дійсно сподіватися на те, що громадський транспорт в Ужгороді стане кращим. Я дякую за те, що все-таки ви повідомили, що підняття найближчий рік точно не буде. Думаю, що в Ужгородці це трохи заспокоює. Ну і дякую вам за участь в програмі. Нагадую, в нас в гостях були Віталій Глагола, журналіст, Іштван Цап, перший заступник Ужгородського міського голови, а також Олександр Пересоляк, громадський активіст. На все добре і нехай щастить.